Будівництво дороги до Одеського морського порту продовжується. Наразі тривають роботи з розбудови контрольно-пропускного пункту. На під'їзді до нього дорогу буде ширшою, ніж раніше. Рух буде можливий на 6 смугах, а не як раніше на 2. У службі автомобільних доріг розповідають, що це дасть змогу значно пришвидшити перевірку та пропуск вантажівок на митниці. Наступний етап робіт – влаштування 2 шарів бутового каменю та цементно-бетонного покриття дороги. На основному проїзді тривають роботи з влаштування основи дороги, з піску та зміцнення геотекстилем на наступній естакаді, монтаж каркасу, ригелів та бурових стовпів.